ходе 13 відсотків перевірок було виявлені порушення, в результаті чого головне управління було вжито відповідні заходи. Це складено 1299 протоколів про адміністративне правопорушення за статтею 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Підготовлено та надіслано 6145 приписів та пропозицій про усунення порушень. У 1040 випадків щодо виявлення порушень проти динамічного режиму проінформовано органів місцевої влади. У 1170 випадків проінформовано органи національної поліції. Найбільше порушень виявлялося при перевірках об'єктів торгівлі продовольчими та непродовольчими товарами у закладах громадського харчування. Основні види порушення карантинних вимог – це недотримання маскового режиму, порушення вимог щодо проведення температурного скринінгу, недотримання режиму дезінфекції, недостатній запас засобів індивідуального захисту, недотримання відвідувачами безпечних відстаней тощо. У зв'язку з погіршенням епідеміологічної ситуації в Україні та різким зростанням захворювання на COVID-19 протягом листопада та грудня 2021 року